Наш тварток у емісії «Добрі вечір, Войводину» годниця опатриць портрет дюрдьовського пароха, котрі веце й німе зі нами, отца Йоакіма Холошняя, котрі зме зняли з нагоди 80 років його живота і 14 років священіцького службування у Дюрдьове. Упознайте ще з животом людзох на острове Хвар. На концу будземе емітовать емісію «Часи младосці», у котрій вам представіме Александру Мецек, архітекту, а увидіце і прилог о роботі младих новинарів у радіо Новім Садзе і найновший спот Саші Палінкаша. Добрий вечір, Войводино, наш твартог на 20 годин.